Прощавай, шаурма. На проспекті Гагаріна у Дніпрі згорів кіоск, в якому готували близькосхідну страву із лаваша та рубленого м'яса. Про це 9 каналу повідомили очевидці пожежі. Кіоск, де готували шаурму, загорівся дуже швидко. За чутками, у відкритий вогонь потрапила олія, яка нібито і зайнялася. Офіційна ж версія – коротке замикання. Постраждалих немає. Карну справу поліція не заводила, як пояснили 9 каналу, за відсутності складу злочину. Рятувальники ж розповіли, раз на тиждень гасять кіоски швидкого харчування. Даний випадок пожежі часом повторюється, практично буває так, що раз на тиждень. Якщо є перерва, то раз в місяць, але є такі випадки.